Серед усього спектру захворювань рослин в останні роки найбільшого поширення набули саме бактеріальні. Основними причинами цього є як інфікування посівного матеріалу та ґрунту, так і відсутність ефективних способів боротьби з цими захворюваннями. При цьому важливо відзначити, що ця проблема з кожним роком стає все більш гострішою і призводить до значних економічних втрат. Мікроелементний 8-компонентний препарат системно-контактної дії «Добродій Комфорт», розроблений для захисту рослин від найбільш поширених бактеріальних і грибкових захворювань. З огляду на те, що бактеріальні інфекції здійснюють самий згубний та послаблюючий вплив на рослини саме в період появи сходів, знезараження посівного матеріалу є найбільш актуальним. Це найбільш важливо для сої, яка в значній мірі свою потребу в азоті задовольняє за рахунок симбіозу з бульбочковими азотофіксуючими бактеріями. Така особливість ускладнює завдання і вимагає від антибактеріальних препаратів вибіркової дії, пригнічення патогенних бактерій і нешкідливість для азотфіксаторів. У препараті «Добродій Комфорт» для вирішення цього складного завдання підібрана композиція з 8 компонентів – сірки, міді, йоду, селену, алюмінію, нікелю, ванадію і кобальту. Найважливішим фактором, що визначає ефективність препарату, є те, що мікроелементи в ньому хелатовані не традиційними синтетичними лігандами, а харчовими кислотами, природними для рослин, що активно беруть участь у циклах Кребса і Кальвіна. Рослинам не потрібно витрачати додаткову енергію на розщеплення і видалення зі свого організму молекул стороннього хелатуючого агента. Саме хелати з природними хелатуючими речовинами характеризуються найбільш високою біодоступністю і швидкістю проникнення в клітини як рослин, так і збудників фітозахворювань. З одного боку, препарат забезпечує рослини важкодоступними з ґрунту фізіологічно важливими мікро- і ультрамікроелементами живлення. Вони є базовими, незамінними при синтезі в рослинах ферментів, що каталізують всі обмінні процеси, а також біосинтез білків захисту, осмопротекторів, вітамінів та інших біологічно активних сполук, необхідних для активного росту та зміцнення імунної системи рослин. З іншого боку, підібрана комбінація природних синергістів з 8 елементів має значний пригнічуючий вплив на широкий спектр фітопатогенів. Це відбувається за рахунок фізико-хімічних особливостей і різних механізмів антимікробної дії, якими володіють всі елементи, що входять до складу препарату. Такі компоненти препарату, як йод, який володіє широким спектром антимікробної дії, а також сірка, селен, алюміній і ванадій, атакують бактеріальні патогени, доповнюючи і підсилюючи ефективність один одного. Комплекс йоду з сіркою, міддю, кобальтом та нікелем проявляє потужну фунгіцидну дію, що не поступається за ефективністю препаратам провідних компаній галузі. Протягом 5 років наша лабораторія провела тисячі тестів на численні збудники хвороб рослин. Отримані результати дозволили оцінити як дію кожного елементу препарату, так і складених з них комплексів. Це дозволило підібрати нам оптимальну концентрацію кожного компонента. Найбільш розповсюдженими і шкодочинними збудниками бактеріозів сої є кутаста плямистість, пустульний бактеріоз, бактеріальний опік, іржаво-бура плямистість, збудники бактеріальних хвороб ріпаку, м'яка гнилизна, плямистості та м'які гнилі, судинний бактеріоз. Представники цих збудників виділені і ретельно вивчені в нашому інституті. Вплив антибактеріального препарату «Добродій Комфорт» на ці збудники багаторазово перевірявся як в лабораторних, так і польових умовах. Це є єдиним відомим нам препаратом, створеним на основі хімічних елементів, який володіє антибактеріальною і фунгіцидною дією одночасно. Але що по-справжньому нас дивує, це його вибіркова дія, а саме нешкідливість для азотфіксуючих бактерій. Діючі речовини препарату отримані завдяки передовим досягненням нанотехнологій. Саме комплекси такого класу з широким спектром хімічних елементів дозволили створити препарат багатовекторної дії, як захисної, так і ростостимулюючої. Отже, в підсумку, активні компоненти препарату мають наступні властивості. Проявляють контактно-системну пригнічуючу дію на бактеріальні та грибкові патогени, посилюють імунітет рослин,
не мають токсичної дії на інокулянти та аграрно-корисну ґрунтову мікрофлору, повністю нешкідливий для навколишнього середовища, бджіл та інших запилювачів. Сертифікований органік стандарт. Не дайте фітозахворюванням жодного шансу. Застосовуйте добродій Комфорт, приборкувач бактеріозів.